Наприкінці 80-х років минулого століття доктор архітектури Петро Ричков працює у Петербурзі, вивчаючи фонди Російського державного архіву. Раптом до рук уважного дослідника потрапляє дивний документ, який виявиться планом Рівного 1797 року. Його незвичність полягає в акварелях, що супроводжують креслення, а тому допомагають візуалізувати і краще уявити тодішнє місто. У майбутньому ця особливість спонукає вчених створити макет. Знахідка пролє світло на мальовничу і неповторну колись зовнішність міста. 200 років тому велика частина Рівного представляла собою унікальний палацово-парковий комплекс. Між спеціально висаджених дерев ховалися різні чудосії – храми, ермітаж, пам'ятки, статуя Венеції. Був навіть пагорб Везувій, а до вишуканого палацу вели неперевершені мости. Резиденцію Любомирських у Рівному вважають чи не найрозлогішою з-поміж інших магнатських маєтків у колишній Речі Посполитій. Пройшло більше 20 років, а план Бургіньйона, допоки не виявили інших, залишається найстарішою мапою міста. Разом з тим, за простими лініями та умовними позначками картографічної мови, автор залишив емоційну розповідь про колишню красу Рівного. А особливість його полягала, власне, в тому, що навколо самого зображення забудови і розпланування міста Рівного знаходилися 17 малюночків, які відтворювали ті чи інші сценки з тогочасного міста Рівного. І виявилося, що ці малюночки несуть собою величезний пласт невідомої нам раніше інформації. На основі даних плану група спеціалістів під керівництвом пана Ричкова через декілька років створить ось цей макет. Перше, що впадає в вічі при аналізі карти, це акцент Бургіньйона на палаці і парку поруч. Незважаючи на присутність інших частин міста, архітектор безумовно виконував замовлення магнатів. У даному випадку Бургіньйон, його ціль була в основному показати саме парк, його розпланування, і причому на цьому плані показана дуже детальна легенда плану існує, тобто всі об'єкти, споруди, які на території парку розташовані, вони розписані і показані їхні зображення, навіть фасади. Окрім елементів палацово-паркового комплексу, на плані позначено інші об'єкти міської забудови. Загалом перелік нараховує 53 позиції. Колишні парки, що прикрашали європейські резиденції, розділяють на регулярні та ландшафтні. Перші відзначаються прямими лініями та симетричними формами, а другі – пристосуванням до місцевості та рельєфу. Комплекс Любомирських був ефектним прикладом ландшафтного парку. На жаль, його автор залишився невідомим. 20- і 30-річні дерева на акварелях Бургіньйона вказують на приблизний час створення парку – середина 18 століття. Тодішній господар міста Станіслав Любомирський будує надзвичайно дорогу резиденцію, з утриманням якої вже син матиме проблеми, а внук через скруту залишить взагалі. Парк в Рівному, якщо судити по його, скажімо, планувальному рішенню, по наповненню цього парку, можемо сміливо віднести до типу сентиментальних парків. Чому? Тому що, якщо ми розглянемо цей план, ми можемо чітко виділити на території парку певні функціональні зони, які за своїм змістом і за своїм розплануванням мали очевидно різне призначення. Це підтверджує і перелік будівель або споруд, які на території парку розташовувались. Зокрема, перелік архітектурних смаколиків включає декілька китайських елементів. В першу чергу варто зупинити увагу на цьому китайському храмові, що знаходиться поруч з палацом, тому закономірно є одним з головних об'єктів комплексу. В парку також є китайський міст. Східна екзотика у вигляді будівель, а також предметів побуту була дуже популярною серед тодішньої аристократії. Просвітництво тим то й було характерне, що воно відкривало масі людей, і не лише аристократія, і таким якась середньому, там, ну, умовно кажучи, класу, да? Розкривало здобутки світової культури давно минулих століть і навіть тисячоліть. Комунікація, яка налагоджувалася поступово між континентами, між країнами, призводила до того, що було часто
дуже таким прийнятим замилування іншими культурами. В іншій частині комплексу знаходиться готичний храм, що декларує інтерес до середньовіччя. А ось штучна руїна, що наголошувала на старовині і відповідно на значенні минулого в житті людей. Об'єкт під назвою «Фазанарня» демонстрував один із різновидів князівського господарства. Неподалік хаотичні насадження дерев, відокремлені штучними каналами разом з характерним мостиком, відтворювали атмосферу англійського пейзажного парку. На самому парку, там трохи далі, там вигадна пагода. Це вже інший трошки елемент, тому що вона насправді на рисунку не пагода є, а мінарет. Виглядає як мінарет. То це зацікавлення вже якоюсь культурою і південною, там мусульманською, можливо, і так далі. Тобто оці всі об'єкти, які там тимчасовий вівтар, готичний храмик і так далі, всі ці об'єкти, все це наповнення, воно пов'язувало в одне ціле якусь таку певну систему культурних цінностей тієї доби. І зацікавлень тієї доби, на що орієнтувалася аристократія. Цей штучний насип візуалізовує італійський вулкан Везувій, єдиний діючий вулкан Європи, що здобув слави, знищивши римські міста у 79-му році нашої ери. Гуляючи парком, гості любомирських потрапляють у багатогранний світ емоцій. У певних його закутках очевидці захоплюються красою, десь сумують, десь мріють про кохання, а десь переносяться у часі та просторі. Все наживо, без 3D-окуляр і системи Dolby Surround. На жаль, про автора цього дива мистецтва невідомо нічого. Хоча про палац деякі припущення існують. Один з польських дослідників, Єжи Ковальчик, звернув увагу, що бічні кути палацу, головної центральної частини, були оформлені в вигляді таких пілонів чи конфорсів, такого барокового стилю, які майже один до одного повторюють кам'яницю на площі Ринок у Львові. Це така кам'яниця південно-східна Потоцьких, про яку точно відомо, що проєктував Ян де Вітте, да? Польський архітектор. І звідси він робить правильний, абсолютно ґрунтований висновок, можливо, не 100% доведений, да? Що сам палац проєктував теж Ян де Вітте, представник такого пізнього барокко або, можна сказати, раннього класицизму. Палац звідусіль оточує велика кількість води, утворена внаслідок штучних дамб, одна з яких розташовувалася у районі сучасного Свято-Воскресенського собору. До палацу ведуть два пафосних мости, у тому числі розвідний. Крім того, позаду палацу розташована купальня – озеро в озері, так званий басейн. Водна гладь Рівненського комплексу – одна із найголовніших його візуальних смаковинок. Наприкінці 18 століття фінансове становище Юзефа Любомирського було вкрай скрутним. Тому він переписує власність на дружину, яка бере позику у банку і благополучно вирішує господарчі проблеми. Припускають, що саме Людвіга замовила молодому Бургіньйону план маєтку. У 90-х роках 18 століття колишня могутня країна на сході Європи Річ Посполита переживає політичну кризу, що закінчується її переділами. Це відіб'ється на добробуті польської еліти, що опиниться у складі Російської імперії. Крім того, утримувати такий маєток, як у Рівному, само по собі справа не з легких. Наприкінці 18 століття нащадки Станіслава Любомирського дещо потратили свої статки і змушені були брати позики в різних банках. Ситуація була дуже критичною. Особливо це пов'язано було з діяльністю Юзефа Любомирського, який на той час володів Рівному. У складній та нестабільній ситуації в 1791 році Юзеф бере велику грошову позику в одному з голландських банків на нові будівництва. Вчасно розрахуватися не вдасться, тому справа дійде до примусового адміністрування рівненським маєтком, що загрожуватиме банкрутством. 30 січня 1794 року поляк переписує нерухоме майно на дружину Людвіку від народження Сосновську. Вона використає позитивний кредитний імідж родини і позичить гроші для залагодження проблем.
Напевне, в зв'язку з проблемами боргів і з проблемами маєтку був запрошений і архітектор Бургіньйон, який складав план нашого міста Рівного. Документ, складений Бургіньйоном, це інвентаризація власності Любомирських у Рівному, тобто фіксація існуючих, а не запланованих для будівництва об'єктів, впевнені вчені. Про це свідчить не тільки власноручний підпис автора, але й пізніші приписи та візи російських чиновників, що дозволять спорудження гімназії у Рівному. І ось коли вже син Любомирської, Фредерік, планував ось тут побудувати будинок під гімназію, то тоді під руками, видно, не було плани і долучили план, складений Бургіньйоном до тих всіх проєктів, який спочатку попав, видно, до Києва, ось, а пізніше вже попав і до петербурзьких архівів. Таким чином цей план і зберігся до сьогоднішніх днів, а пізніше був віднайдений і опублікований нашим відомим дослідником Петром Ричковим. Гімназію спорудять поруч з оранжереєю, що входила до комплексу Любомирських. Це чи не єдине приміщення, яке хоча й перебудоване, але розміщене на фундаменті 18 століття. Про архітектора та його долю майже нічого не відомо, окрім згадки у ревізьких списках 1816 року про Яна Якоба Бургіньйона. Зокрема, 50-річний шляхтич там значиться разом з дружиною Єлизаветою і трьома маленькими дітьми. Дослідникам відомо про ще декілька пізніших планів з підписом будівничого. Дехто припускає, що Бургіньйон у співавторстві, можливо, був причетним до проєктування гімназії. Про це невідомо, напевне, на відміну від ранішого плану центральної частини міста. Його архітектор за дорученням Людвіги Любомирської складає та підписує після Черневої пожежі 1819 року. Згоріла половина центральної частини, там, де зараз театр. І той планчик є в Петербурзі, я його бачив, він такий невеликий, там підпис теж Бургіньйона є. Він пропонував, так, вже не в стихійному такому порядку, так рядочками поставити там декілька десятків нових будинків на тій дільниці. І він був посланий на конфірмацію, на затвердження цей план до Петербургу. Але затвердження не відбулося в силу того, що було сказано так, там була віза керівництва, що цей план, що Рівне потребує взагалі цілого нового плану, а такі фрагменти нам не цікаві. Про часи Бургіньйона та Любомирських нині нагадують озера гідропарку та Лебединка, на які перетворилася колишня широка водна гладь міста. Майстерне використання води стало неповторною родзинкою палацово-паркового комплексу Любомирських у Рівному. Тут плавали на дивних човнах, рибалили і захоплювалися мальовничими краєвидами. На думку Петра Ричкова, завдяки воді та уяві талановитого майстра, Рівне у 18 столітті перетворилося на маленьку Венецію.